Козаки здавна славилися силою, мужністю та відвагою. Ми завітали до Миколаївської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату номер 6, щоб подивитися на юне підростаюче покоління. Свято козацькі забави було організовано для вихованців 6 та 2 спеціалізованих інтернатів. Адже серед ключових напрямків роботи українського козацтва – підтримка молоді, національно-патріотичне виховання підростаючого покоління. Ігри з театралізовано-виховним мотивом захопили обидві команди та створили природній дух суперництва. Учасники змагань і канат перетягували, і листа султану доставляли, ба навіть на швидкість їли вареники. Але, як і прийнято, козак – козаковий брат. Тому перемогла дружба, а в нагороду від гостей свята отримали призи для відновлення сил. Ми прийшли у школу-інтернат номер 7 для дітей слабочуючих. Кожна людина має право кохати, кожна має право картини малювати, кожна людина має право танцювати. І тому, що ці діти будуть прекрасними нашими громадянами України, у них будуть прекрасні сім'ї, може будуть вони художниками, може вони будуть вченими в галузі техніки, науки. Тому ми прийшли сюди для того, щоб показати, що вони такі діти рівні серед цих дітей. Організатори та гості свята неодноразово зазначали, що приємно бачити усмішки у дітей, відслідковуючи їх творчі здобутки. Це вже перші вдалі кроки їх соціалізації на шляху до повноцінного життя. З початку навчального року ми вже провели 3 таких заходи. До нас приїжджає не тільки наш, ми співпрацюємо не тільки з другим інтернатом, нашими сусідами, як це було сьогодні, але співпрацюємо і з масовими школами. 40-ва школа приїжджала до нас. Це для того, щоб приділити увагу соціалізації дітей, тому що вони навчаються, як скажуть, у замкнутому просторі. Тому ми розширяємо їхні кордони. Цей захід і справді не єдиний. Вже завтра в стінах спеціалізованої школи-інтернату номер 6 відбудуться вибори лідера серед вихованців.